Я хочу звернутися до наших військовослужбовців і подякувати всім, хлопці та дівчата, тероборона міст, наші спеці, наші підрозділи силові. Ми вам дякуємо. Ми віримо в вас, віримо в вашу потужність, віримо в вашу силу. А російським гедотам. Хочу сказати, що ви будете повертатися додому м'ясом. І потрапите відразу в пекло, тому що раю вам не бачите. Звертаючись до армії РФ, скажу вам, пішли ви нахуй. Слава Україні! Разом ми сила.